У Закарпатській області будують одразу кілька підпірних конструкцій на маршрутах державного значення у межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». На автошляху Н-09 Рахів-Івано-Франківськ-Львів підпірні стінки є особливо потрібними, оскільки через підняття рівня води в річці Тиса можливе підтоплення та руйнування дорожнього полотна. В селі Кваси на Рахівщині підрядна організація зводить низову конструкцію довжиною 280 метрів. Зараз фахівці працюють над бетонуванням перших 40 метрів стінки.